Привіт, друзі, редиска ексклюзив. Перші про головне. Підписуйтесь на наш телеграм-канал. ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо. На думку президентки Грузії Соломе Зорабішвілі, майбутнє дипломатичне врегулювання повномасштабної війни Росії проти України має також включати питання виведення грузинських військ з окупованих грузинських територій. Про це глава Грузії заявила в інтерв'ю Блумберг. Росія повинна затямити, де проходять її кордони. Питання Грузії повинні обговорюватися, тому що ніхто не повинен. Думати, що ця війна може бути вирішена без відступу Росії з усіх окупованих територій, зазначила грузинська президентка. Зоробішвілі гадає, що вирішальна поразка президента Росії Путіна в Україні швидко наближається, і Росія вже практично програла битви, якщо не повністю війну. Вона додала: якщо Захід не вимагатиме повного виведення Росією окупаційних військ, то зробить ще одну велику помилку, таку ж велику, як у 2008-14 роках. Як відомо, в серпні 2008 року російські війська вдерлися до Грузії. Зі окупувавши одну п'яту її частину і проголосивши на цій території дві маріонеткові невизнані держави південну Осетію та Абхазію у серпні 2022 року. МЗС Грузії у 14-ті роковини російсько-грузинської війни закликало Росію припинити незаконні дії, виконати угоду про припинення вогню від 12 серпня 2008 року та вивести збройні сили з окупованих територій Грузії. Чому пані Зоробішвілі спам'яталася тільки зараз, невідомо нагадаємо, що Грузія навіть не при Єдналися до санкцій, накладених на РФ, і активно допомагає деяким компаніям завозити санкційні товари в країну агресорку. Ось таке от лицемірство. Або якщо хочете дипломатичніше, подвійна гра. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.